з виконанням елементів вищого пілотажу, які застосовуються під час ведення повітряного бою. Вам вітання передає президент аероклубу «Одеса», мій бойовий друг, полковник афганської війни Костянтин Аборін та пілот Святослав Чайченко. І низько вклоняється воїнам, які звільнили Україну. Почесну варту несли військовослужбовці Збройних сил України. Меморіали слави, що розташований на братській могилі загиблих воїнів азербайджанської 416-ї стрілецької дивізії та льотчиків 182-го авіаційного полку 105-ї авіаційної дивізії протиповітряних сил СРСР, прибули понад 100 учасників заходу, зокрема представники діаспор. Сьогодні приїхали представники з різних регіонів. Сьогодні приїхали представники з різних регіонів. Тут є представники Кіровоградщини, Херсонщини, Одещини. Дуже приємно підкреслити те, що Миколаївщина сьогодні, як і завжди, є однією з найбільших об'єднуючих ланок серед областей, що розташовані поруч. Той подвиг, який зробили для нас ветерани, ми будемо шанувати і пам'ятати завжди. 8 травня вже 6 років поспіль вшанувати пам'ять загиблих воїнів приїздить один з ініціаторів та спонсор створення меморіалу слави в червоноукраїнці Юнус Алієв. Це поєднує дві нації – українців та азербайджанців. Ця спільна пам'ять про загиблих об'єднує як братські народи. Ми завжди ними були і за радянських часів, і сьогодні. Дай Бог, щоб наші діти і онуки ніколи не бачили війну. Про дружбу народів говорить і представник урядової делегації з Баку Агіл Асадов. Ми тісно товаришуємо з Україною не лише в культурі, а й на загальному державному рівні. Нас поєднує спільна історія. У роки війни наші народи йшли пліч-о-пліч. 416-та дивізія – це наша дивізія, і разом з українськими воїнами наш народ звільнював землі від нацистів, зокрема Одесу. Минають роки, цей подвиг вічний. На пам'ятний захід прибула також молодь з прапорами Азербайджану та України. Леонід Русу – представник ромської діаспори з Миколаєва. Цьогоріч вперше приїхав шанувати пам'ять полеглих в роки війни. Приїхав з сестрою. Я приїхав з сестрою подивитись, дізнати щось нове. Дійсно важливо дізнавати щось про своїх предків, щось нове для себе, хто і що. Захід супроводжувався патріотичними піснями та віршами. Ти чеканням повернеш із смертельних лав. Поталанило, егеш, скаже, хто не ждав. Не дало збагнути їм літо вогняне, як чеканням. Ти своїм вберегла мене. Ще один меморіал в Березанському районі планують відкрити наступного року, говорить начальник штабу Миколаївського народного ополчення Микола Горбатенко. Ми плануємо 14 жовтня відкрити меморіал слави героїв Другої світової війни в селі Українка над Тілігулом, там, де з 1 по 5 квітня азербайджанська дивізія чисельністю 12 тисяч чоловік, з яких було 300 жінок. Юні дівчата, молоді дівчата вброд пройшли Тілігульський лиман. 5 днів точилися бої. Незважаючи на бомбардування авіації фашистської, незважаючи на мокрий сніг, ураганний вітер, до перемоги йшли дівчата і хлопці. До меморіалу слави поклали квіти та зробили пам'ятне фото. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.